Кримінальному провадженню щодо заворушень 9 травня у Дніпрі рівно місяць. У прокуратурі кажуть, досудове розслідування завершується. Опитали 136 свідків, провели 38 обшуків, 90 упізнань. 14 людей визнали потерпілими. По справі проходять 16 підозрюваних, з яких 8 у розшуку. Четверо із затриманих співпрацюють зі слідством. Вони вказали на інших винуватців. Окремо правоохоронці наголосили на доказах. Доказах проти пана Григорєва, якому вже обрали запобіжний засіб у вигляді двомісячного тримання під вартою. Інтернетом тим часом гуляє інформація, що він невинний. У прокуратурі демонструють фотографії, збори з так званими тітушками, збір копій паспортів, видачу грошей, а ще записані телефонні розмови. Все це відбувалося 8 травня напередодні заворушень і зафіксовано СБУ. А от з приводу причетності правоохоронців розводять руками, шоломи ховають обличчя і не дозволяють визнати конкретних учасників. Матеріали щодо вже затриманих підозрюваних наразі передають до суду. Слідчими чітко визначено роль кожного із підозрюваних, і ми маємо факт того, що повідомлено про підозру трьом організаторам вказаних заходів, двом особам, які безпосередньо передавали грошові кошти фізичним особам, що приймали участь у масових заходах, один координатор, який керував діями так званих тітушок на місці вказаних подій, і 10 активних учасників, які приймали участь у масових заходах. На цей час ні один із потерпілих, якому було заподіяне тілесне ушкодження працівниками поліції, не впізнали ту особу і не вказали на ту особу, яка безпосередньо заподіяла тілесне ушкодження. Всі працівники правоохоронних органів, які заподіяли тілесне ушкодження, знаходились або у масках, або у шоломах. Була також є проблема в тому, що ні на одному із працівників поліції не було жетона, згідно до якого можна було впізнати, чи не був маркерований шолом, який це обов'язково. З цих питань було призначено службову перевірку, яку було доручено